На дошці ти бачиш два стверджувальних речення з конструкцією there are. Давай спробуємо утворити з цих речень заперечення та питальні і дати відповіді на них. Розглянемо перший приклад. There are pens in the pencil case. Ти пам'ятаєш, що ми перекладаємо речення з конструкціями there is або there are з кінця. Тому починаємо з частини in the pencil case. В пеналі є ручки. Щоб сказати, що в пеналі немає ручок, після конструкції there are треба додати заперечну часточку not. І ми маємо there are плюс заперечна часточка not. Або можна використати скорочену форму aren't. There aren't. Далі немає чого ручок. Pens. Ручок немає де? В пеналі. In the pencil case. Ми отримали заперечне речення. There are not або there aren't pens in the pencil case. Для того, щоб скласти запитання та запитати про місце знаходження ручок, ми виносимо are на перше місце. Are there? Далі. Pens. І далі всю іншу частину речення. In the pencil case. І ставимо знак питання. Are there pens in the pencil case? В пеналі є ручки. Якщо ми хочемо дати стверджувальну відповідь, ми кажемо yes, there are. Так, є. Якщо ми хочемо дати заперечну відповідь, ми кажемо no, there are. A not, або скорочена форма there aren't. No, there aren't. Ні, немає. Розглянемо наступний приклад. There are trees behind the house. Починаємо перекладати це речення з кінця, з частини behind the house. За будинком є дерева. Ти бачиш, що іменник тут стоїть в множині. Дерева. Щоб скласти заперечне речення, треба після конструкції there are поставити заперечну часточку not. І ми маємо there are. Давай напишемо скорочену форму. There aren't. Немає чого? Дерев. There aren't trees. Дерев немає. Де? За будинком. Behind означає за. За чим? За будинком. There aren't trees behind the house. За будинком немає дерев. Щоб спитати, чи є за будинком дерева, на перше місце треба винести are. І ми маємо are there. Чи є? Далі. Що? Дерева. Are there trees? Дерева де? Behind. За. За чим? За будинком. Behind the house. І ставимо знак питання. Are there trees behind the house? За будинком є дерева? Якщо ми хочемо сказати так, є, ми пишемо yes. There are. Якщо ми хочемо сказати ні, ми кажемо no, there aren't. No, there aren't. Ні, немає.